Ви кандидат будете від партії «За майбутнє» до Київради? Так, да, кандидат. Перша десятка? Зараз подивимося. Можливо, ви будете... По якому району вже, по якому округу будете? По Оболоні. По Оболоні, так? Перший номер будете в списку? Так. Так. Як взагалі потрапили в цю партію? Вас хтось запросив чи ви, можливо, самі запропонували? Я спілкуюся з тими, хто очолює партію, от, і ми поспілкувалися, порадилися, от, обмінялися думками, і я вирішив, що нам наші ідеї дуже близькі, і вирішив йти разом. З ким саме, якщо не скрити, керівництво спілкувалися в партії? З Ярославом Москаленком. Да. Які... І з іншими теж людьми ми спілкувалися. Тобто було коло таких однодумців. Да. Вирішили, що краще буде, якщо ми об'єднаємо свої зусилля і поїдемо разом. Які плани плануєте реалізувати в Київраді? З якими ідеями йдете до України? Ну, перш за все, хочеться, щоб в місті Києві люди, не тільки дорослі, а й підлітки, а й діти, росли в безпеці, були здорові, були освічені. От, тому саме для цього я йду, щоб перетворити Київ з міста хаосу, де йде така постійна нова будова, але на 20 домів будується лише один дитячий садок або одна школа, щоб все це змінити на те, щоб в главі угла стояли люди. Стояла людина, а потім навколо людини все створювалися умови. А не навпаки, люди підлаштовувалися під те, що будується і твориться в Києві. Вже ви якусь роботу з виборцями ведете, можливо? Ні, ще ні. Зараз вже ж дуже обмежені умови, тому зараз потрібно вибирати, як можливо, щоб не порушувати карантинні умови. Дякую вам. Будь ласка.